публічно. Перед пам'ятником борцям за незалежність вишикувалися військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади, Національної гвардії, поліції, ліцеїсти. На сходах драмтеатру імені Тараса Шевченка прапороносці та діти в національних строях з розправленим державним прапором України. Вносять державний прапор України. Священники освячують його. Піднімають державний прапор України представники обласної та міської влади, військовослужбовці. Хор імені Івана Кобилянського, хор «Заграва» та військовий духовий оркестр виконують державний гімн України. Тернополянка Надія Купина щороку приходить на театральний майдан, щоб взяти участь у святі Дня державного прапора. В моїй сім'ї чоловік був військовий. Син, почалася війна, він був мобілізований. І коли він йшов, ми дали йому стрічку синю-жовту з його дружиною. І я думаю, що ці символи теж його оберігали, тому що там було написано «Слава Україні» і «Героям слава». Старший солдат Олег Серединський у 2014 році служив у зоні АТО. Це підбадьорює хлопця, зібратися з побратимами, побачитися, звичайно, як свято. 11-річний Степан Федорейко прийшов на свято з рідними. Я сьогодні повішу прапор вдома. Синє означає небо, а жовтий означає пшеницю. Завершили церемонію вшанування державного прапора України покладанням квітів. А після цього біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося нагородження обласними мистецькими преміями. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.